Учора ввечері у Саксаганському районі трирічний хлопчик випав з балкона третього поверху. Малюка госпіталізували до 16-ї лікарні. Медики провели всі необхідні обстеження маленькому постраждалому та дають сприятливий прогноз на одужання. 12 вересня близько 18:35 привезли до нас дитина, яка випала з балкона третього поверха. Її доставлена була швидкою допомогою до приймального відділення в сопорозному стані, стан помірної важкості. Оглянута всіми спеціалістами. Наразі знаходиться в відділенні інтенсивної терапії для дитячого населення. На ранок стан дитини середнього ступеня важкості. Потрібні обстеження зроблено, і УЗД планується на КТ. Оглянута неврологом, травматологом, знаходиться під наглядом дитячого реаніматолога. Думаю, що дитині трошки повезло, прогноз сприятливий.